Про туберкульоз та віл-інфекцію ти дізнаєшся про туберкульоз та віл-інфекцію, про шляхи зараження віл туберкульозом, профілактика туберкульозом. Туберкульоз хвороба, на яку люди хворіють уже кілька тисячоліть. Здавна відомо, що туберкульозом заражається один від одного. У 1882 році це стало науково доведеним фактом. Німецький вчений Роберт Кох відкрив збудника туберкульозу. Пізніше цей збудник назвали паличкою коха, а тепер її називають мікобактерією туберкульозу. Туберкульоз від латинського слова, що означає гулька, горбик. Інфекційне захворювання легень, кісток та інших органів, збудником якого є бактерія, паличка коха. На уражених тканинах з'являються горбики, інша назва хвороби сухоти. Стійкість мікобактерій у навколишньому середовищі вражає, вона легко переносить холод, спеку, не гине при висушуванні. При температурі мінус 20 мікобактерія туберкульозу зберігає життєздатність протягом 7 років. Вона добре витримує нагрівання до плюс 85 градусів і охолодження до мінус 200. Особливо сприятливим для неї є вологе непровітрюване приміщення, де багато пилу. Але ультрафіолетові промені частина сонячного світла вбивають мікобактерію туберкульозу через 2-3 хвилини. Цікаво знати, що сонячне світло складається з усіх кольорів веселки та невидимих променів. Інфрачервоні промені зігрівають нас, тобто передають тепло, а ультрафіолетові змінюють нашу шкіру. Ми засмагаємо. Забагато такого випромінювання може шкодити організму людини, а деякі організми, наприклад, мікобактерії, гинуть. Раніше туберкульоз називали сухотами від слова «сихатися». Хворий, наче зсихається через погіршення апетиту швидкохудне, сухий кашель виснажує, з'являється слабкість, біль у грудній клітці. Надвечір, як правило, підвищується температура тіла, мокротиння легенів. Містить кров, недуга поволі відбирає сили. Часто людина навіть не знає, що хвора, тому і не звертається до лікаря, але при цьому вже заражає інших. При чханні чи кашлі збудники туберкульозу потрапляють у зовнішнє середовище. Вони можуть передаватися також пиловим способом засохлі крапельки мокротиння потрапляють у пил на підлозі, предметах у повітрі. Колись хворобу погано діагностували на ранніх стадіях і на той час не було ефективних ліків. Факти багато відомих людей страждали від цієї страшної недуги Леся Українка, Антон Чехов, Максим Горький, Ніколо Поганіні, Фредерик Шопен. У 1993 році ВООЗ проголосила туберкульоз глобальною небезпекою, тому що різко збільшилися темпи захворюваності. Спеціальний метод обстеження флюорографія проводиться безкоштовно. В Україні на лікування одного хворого на туберкульоз витрачається близько 5 тисяч гривень. 24 березня всесвітній день боротьби з туберкульозом. Щас знайдено дієві способи протистояти хворобі. Розроблено програму боротьби з туберкульозом. Немовляті ще в пологовому будинку роблять щеплення проти туберкульозною вакциною, що до сіми років убезпечує дитину від хвороби. Для своєчасної діагностики туберкульозу всім дітям віком до 14 років щороку безкоштовно проводять пробу манту за ім'ям винахідника французького вченого манту. Перед проведенням проби тебе має оглянути лікар і врахувати всі протипоказання, не тільки хронічні недуги, а й легкий нежить чи кашель. Медичні працівники обов'язково мають отримати згоду твоїх батьків. Проба манту це поки що єдиний дієвий метод ранньої діагностики туберкульозу. За результатами цієї проби лікар може направити на додаткову консультацію. Дорослі мають раз на рік проходити рентгенологічне обстеження флюорографію, яка дозволяє помітити початок хвороби. Щеплення один з найкращих шляхів усунення ризику захворювання на туберкульоз. Майже всі дорослі, хоча б раз у житті, стикалися з мікобактеріями туберкульозу. Проте в здоровому організмі мікобактерії пригнічуються імунною системою і знаходяться у сплячці. Туберкульоз належить до так званих соціальних хвороб, виникнення яких, як правило, пов'язане з поганими умовами життя. Тварини також можуть хворіти на туберкульоз. Тоді мікобактерії передаються через продукти харчування тваринного походження, молоко та м'ясо. У народі кажуть, сита людина на туберкульоз не хворіє. Отже, якщо людина добре харчується, має нормальні побутові умови, імунна система її організму, як правило, справляється з інфекцією. А от куріння тютюну і вживання алкоголю значно знижують захисні сили організму. Найбільший ризик захворіти туберкульозом є у хворих на алкоголізм наркоманію. Безпритульних людей, які перебували в місцях позбавлення волі. У віл інфікованих ця хвороба прогресує дуже швидко. Факти у всьому світі туберкульоз залишається однією з найсерйозніших проблем. Від цієї хвороби щорічно вмирає людей більше, ніж від сніду, малярії та інших інфекцій разом узятих. Про епідемію туберкульозу в нашій країні було оголошено у 1995 році. Найвищі показники захворюваності спостерігаються в південно-східних регіонах України: Херсонській, Луганській, Миколаївській, Донецькій, Харківській і Запорізькій областях. До 70% випадків захворювань на туберкульоз виявляється у хворих на алкоголізм, наркоманію та безпритульних. Якщо імунітет знижується, то мікобактерії починають активно розмножуватися та руйнувати організм людини. Туберкульоз може уражати різні органи і тканини людини кістки, очі, шкіру, нирки тощо, але частіше органи дихання. Щоб не захворіти на туберкульоз, слід вести здоровий спосіб життя, регулярно відпочивати, виконувати фізичні вправи, не курити, не вживати алкоголь, наркотики та токсичні речовини, уникати контактів із хворими на туберкульоз бездомними тваринами. Користуватися тільки особистими предметами гігієни, намагатися, щоб їжа була поживною, багатою на вітаміни, білки, жири, вуглеводи та мінеральні речовини. Не вживати продукти, куплені на стихійних ринках, бо вони можуть бути заражені мікобактеріями туберкульозу. Регулярно робити вологе прибирання та провітрювати житло. Робити щеплення. Це допоможе в житті. Будь обережний, туберкульоз не соціально небезпечна інфекційна хвороба. Дотримуйся правил профілактики, роби щеплення, веди здоровий спосіб життя. Хворобу завжди легше попередити, ніж лікувати. Як убезпечитися від ВІЛ? В організмі людини є система, яка захищає від різноманітних інфекцій і бореться з ними. Її називають імунною системою. Вірус імунодефіциту людини ВІЛ поступово руйнує цю систему захисту. Навіть легка застуда дуже небезпечна для віл інфікованого, адже імунітет хворого послаблений вірусом, і організм не бореться із захворюванням. Вірус імунодефіциту людини спричиняє розвиток хвороби синдрому набутого імунодефіциту СНІД. ВІЛ-позитивна людина може захворіти на СНІД через багато років після інфікування. Особливих виявів ця хвороба не має. Щоб виявити вірус, необхідно зробити аналіз крові. У поліклініках проводяться анонімне обстеження на наявність ВІЛ-інфекції. ВІЛ вірус імунодефіциту людини. СНІД. Синдром набутого імунного дефіциту в Україні стрімко збільшується кількість ВІЛ-позитивних, тому підлітком важливо знати, як обезпечитися віл інфікування. Носієм віл людина стає найчастіше внаслідок небезпечної поведінки своєї або медичного персоналу. Шляхи інфікування ВІЛ через кров. Ін'єкції, переливання крові, травми через рідини організму людини, деякі рідини організму інфікованої людини від матері до немовляти під час пологів через материнське молоко. Інфікування ВІЛ не відбувається через спілкування, обійми, потискання рук, спільне користування посудом, одягом, взуттям, рушником, басейном, туалетом, комах. Комарів, гедзів тощо.